За добу на Закарпатті зафіксували 283 нових випадків коронавірусної хвороби. Шестеро пацієнтів померли. 15 470 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19 з початку пандемії, з яких 1406 медиків та 843 дітей. Тим часом Україна перетнула позначку в 9 тисяч хворих за добу. На ранок 4 листопада у нас підтвердили коронавірус у 9524 осіб. Критичну масу нових випадків ми зареєстрували на двох минулих тижнях, коли ми мали спочатку 1300 осіб захворілих за тиждень, а на минулому тижні 1700. Відповідно, дана тенденція, дані показники не можуть не впливати на зонування Закарпаття щодо зон епідемічної небезпеки. Якщо ми два тижні тому мали першу таку червону зону за останній період, це був Перечинський район, то на минулому тижні до неї приєдналися ще й Великоберезнянський, Ужгородський райони, місто Берегово, а також обласний центр міста Ужгород. Станом на сьогодні, на сьогоднішній ранок, захворюваність по місту Чоп 498 на 100 тисяч населення при необхідному критерії для переходу в червону зону 320. Небезпечно наблизився Свалявський район до червоної зони, майже до 300 на 100 тисяч, і дуже ускладнюється епідемічна ситуація у Виноградівському районі. Але на зараз, наразі у нас така сама напружена ситуація – це є місто Ужгород і це є Великоберезнянський, Перечинський райони.